Посилені заходи безпеки і мобільні блокпости по всій Україні. А на гірському курорті можна з'їхати на лижах прямо до представників ТЦК. На тлі нового законопроєкту про мобілізацію в соцмережах з'явився ось цей документ, в якому голова Чернівецької області Руслан Запаранюк начебто розпорядився збільшити в регіоні кількість дільниць оповіщення, ймовірно, для вручення повісток і мобільних блокпостів. Втім, підтвердження справжності документа ще немає. Тим часом перевірки вже ведуться на Київщині. Водіїв зупиняють і вимагають пред'явити документи. Деяким це геть не до вподоби, адже вони вважають такі дії незаконними. Ну давай, давай, передьорни. Ви перевозите зброю, бігом відкрив машину свою. Визивайте. На якій підставі? Ну визивай. Ну руши машину, я сказав. Визивай. Повний осмотр автомобіля. Цей водій надавати документи принципово відмовився і послався на закон. Мовляв, причин зупиняти його у поліції не було. Зрештою, його перевірили за номером авто і відпустили. Але восени було чимало випадків, коли водіям вручали повістки прямо під час перевірок на блокпостах. А в деяких регіонах чоловіків силоміць доставляли до військкоматів. Чи законні такі дії? Найголовніше, треба розуміти, що представники ТЦК не наділені повноваженнями когось затримувати і когось примусово кудись доставляти. Це є кримінально караним діянням. Якщо представник військкомату вимагає від вас показати документи, це теж порушення закону, додає адвокат. Право перевірити особу має виключно Національна поліція. Представники ТЦК не мають права перевіряти документи, це можуть робити представники Національної поліції. Як підходить представник Національної поліції, просить надати документи, далі цю інформацію передає представникам ТЦК, і представник ТЦК там десь на колінці виписує цю повістку. Звичайно, тут вже залежить від людини. Людина може відмовитись її брати, може не відмовлятись брати, прийняти цю повістку, розписатись і, відповідно, вже в час зазначений в цій повістці з'явитись до відповідного ТЦК. Якщо ж людина законно отримала повістку, але не з'явилась на виклик, то центр комплектування може попросити поліцію доставити порушника до військкомату. Але при цьому людина має фігурувати лише в одному офіційному списку з розшуку. Всі інші бази незаконні. Що стосується якихось списків, які складають місцеві адміністрації, місцеве ТЦК разом з представниками Національної поліції, насправді все це знаходиться поза законом. Ці створення цих баз є поза законом. Єдина база осіб, які знаходяться в розшуку органів державної влади, вона знаходиться на сайті МВС. Ви можете прямо в їх присутності, це відкритий доступ, зайти на сайт МВС і подивитись. Подивитись, знайти там Януковича, там Азарова, Арбузова, там інших осіб, як говорять, злочинної влади. Ну і пошукати себе. Якщо ви себе там не знайдете, попросити все ж таки дати пояснення, що це за база. Чи це може база, яку вони самостійно, на якій підставі там знаходиться. Тобто от ті бази, про які повідомляється, звичайно, це більше такий психологічний тиск. Особливого розголосу тема примусової мобілізації набула в маленьких містах та селах. Там чоловікам вручають повістки як на вулицях, так і на блокпостах. І часто силою доставляють до центру комплектування. Як діяти, якщо вже примусово опинився у військкоматі? У разі, якщо людина не погоджується, я би радив вимагати з'явлення представників Національної поліції, надання безоплатного адвоката. І до цього часу не підписувати жодні документи, не проходити ніякі комісії, не давати згоду ні на що. От чекати, хай приїжджають представники Національної поліції, складають відповідні, приймають відповідні заяви про викрадення людини, надають безоплатного адвоката, який буде надавати правову допомогу. І до цього часу не підписувати жодних документів і тим більше не проходити ВЛК, тому що фактично це є порушенням законодавства. Якщо вас примусово зупинили і покликали двох свідків, які мають засвідчити, що ви відмовляєтесь підписувати протокол, адвокати радять написати в цьому протоколі наступні слова: затримання незаконне або відмовляють у наданні правової допомоги. Саме ж затримання, відповідно до закону, не повинно тривати більше 3 годин. Цей час починається саме з моменту, і бажано це зафіксувати, з якого у вас відсутня можливість вільно пересуватися. Тобто вас затримали, ви спитаєте, можу йти? Говорять, ні, не можете, будете тут стояти. Ви тоді засікаєте час, можете повідомити своїх близьких, повідомити органи Національної поліції по телефону 102, з якого моменту буде відраховуватись час фактично створення вам перешкод у вільному пересуванні.
Але вже скоро влада має намір суттєво змінити правила мобілізації і посилити відповідальність для ухилянтів. В новому законі чоловіків можуть зобов'язати прийти до військкомату для уточнення даних. Загалом планують мобілізувати близько 500 000 осіб. Відповідний закон депутати мають ухвалити навесні цього року.